Друзі, ви знаєте, що у нас зараз є перші кроки до об'єднання. Я розумію, що дуже багато хто тут стоїть на цьому площі. Хочу, щоб були виключно нові сили. Але ми розуміємо, що ми маємо зараз бути терпеливі один до одного. Тому ми зараз маємо бути єдині, як ніколи. Я хочу зараз запросити до слова Віктора Чумака, який зачитає резолюцію, заяву опозиційних сил щодо ситуації в Україні і пов'язаних із Михайлом і разом з нами всіма. Доброго дня, шановна громада! Слава Україні! Дякую за те, що ви всі сьогодні тут. Дякую за те, що, незважаючи і на погоду, і на перепони, ви всі прийшли. Сьогодні говорити з вами буду не я. Сьогодні говорити з вами будуть представники, тисячі людей, які підтримують ті політичні сили, які об'єдналися і написали спільну заяву. Я її зараз вам прочитаю. На початку цього тижня, 12 лютого 2018 року, президент Порошенко, такі контролі його своєї відомості, чинили відверто антиконституційне та неправове дійство. Брутальною силою вигнали з країни українського політика, лідера партії Рух нових сил третього президента Грузії Михайла Саакашвілі. Щоб позбутися одного з лідерів опозиції, влада вчинила політичну розправу, порушила права людини і завдала величезної шкоди міжнародної репутації України. Цей злочин має бути розслідуваний. Всі посадові особи, які порушили закон та свої посадові обов'язки, мають опинитися на лаві для суду. Ми вимагаємо забезпечення повернення Михайла Саакашвілі України, надавши йому можливості захистити свої права та гідність в українських судах у відповідності до норм українського законодавства і міжнародного права. Ми звертаємося до всіх українців із проханням підтримати наше звернення. Українська влада дозволяє собі так чинити з політиками, відомими у всьому світі. Це означає, що жоден український громадянин не може почувати себе в безпеці та сподіватися на справедливе правосуддя. Ми, як і часи Януковича, опинилися на межі диктатури. Ми закликаємо світових лідерів та дипломатів дати принципову оцінку політичним репресіям, до яких дається українська влада. Практика призначення винних на суді, а шляхом публічних заяв Генерального прокурора, практика вигнання неугодних з країни має назавжди залишитися в радянському минулому. Ми констатуємо, що президент Порошенко став на шлях підміни закону свавілля. Ми попереджаємо, що будь-які спроби подальших репресій над опозиційними лідерами та активістами отримують нашу консолідовану і тверду відповідь. Підписали цю заяву від Демократичного альянсу Олексій Грицько, від громадянської позиції Анатолія Гриценка, від Народного контролю Дмитро Добродомов, від Європейської партії Микола Кирилчук, від Батьківщини Юлія Тимошенка, від об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий, від об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок, від Руху нових сил Давид Сикоровіце, від громадянського руху «Хвиля» Віктор Чувак, від об'єднання «Альтернатива» Єгор Фірзен. Абсолютно чітко розуміють. Тільки в'єднання – наша сила. Ми стали на легкий шлях єднання. Ми знаємо, що цей шлях непростий, але ми чітко розуміємо свою відповідальність перед громадянами України, перед Україною, перед українським народом, перед нашим майбутнім.
І тому ці марші за майбутнє будуть переможними. Я в це вірю. Разом переможемо! Дякую! Слава!